Я чудово розумів, що це справа мого життя, що це те, чим я займаюся всю життя і хотів би займатися. Я Залужного, залізному генералу 50, про здобутки ЗСУ, цитати, які стали історією, та про особисте. Деталі за хвилину. Я нагадую, ви на ютуб-каналі Ростислав Продакшн, ставте ваші вподобайки до цього відео, підписуйтесь на канал і вмикайте. Народжується нація. Хай вас, рідні, береже Господь. Нехай наша перемога стане початком розквіту України і кінцем для Росії. Отже, сьогодні, 8 липня, головнокомандувач Збройних сил України Валерій Залужний святкує день народження. У найвидатнішого військового командувача сучасного світу – ювілей – 50 років. Під командуванням цього яскравого та хороброго військового ЗСУ зуміли зруйнувати міф про непереможність російської армії, досягнувши успіху на полі бою. За день до ювілея він побував на передовій, аби подякувати захисникам на напрямках Хортиця та Таврія за звитягу та наближення неминучої та довгоочікуваної перемоги. Все нормально. Все буде добре. Все нормально. Хлопці, молодці. Переможемо. Валерій Залужний народився у родині військовослужбовців у місті Звягель, раніше Новоград-Волинський. Дитинство маленького Валера проходило у гарнізоні серед інших військових. Батьки залізного генерала могли обрати престижну російськомовну школу. Однак в перший клас Валерій Залужний пішов у ту, яка була поближче додому. Там навчалися діти залізничників та робітників машинобудівного заводу. На першому уроці, коли перша вчителька запитала Валерія, ким він мріє стати, хлопчик впевнений, сказав, я стану солдатом, буду захищати нашу країну. Щасливий, що маю саме таку роботу. Я, незважаючи на те, що мало сплю, але я, ну, дуже, навіть при такому навантаженості, я дуже спішу на службу. Валерій Залужний ніколи не служив армії Радянського Союзу і не навчався в її навчальних закладах. Ще 2020 року, коли Залужний був командувачем військ ОК «Північ», він розповів в інтерв'ю «Армія Інформ», що хоче відійти від стандартів армії СРСР. Хочемо відійти від карт, від написання бойових наказів, зразка, скажімо, 1943-го. Від цих безглуздих доповідей біля карт, говорив тоді Залужний. Також генерал позитивно ставиться до того, що Збройні Сили України наповнюються новими кадрами. Це зовсім інші люди, не такі, як ми, коли були лейтенантами. Це нові паростки, які через 5 років зовсім змінять армію. Майже всі добре знають іноземну мову, відмінно працюють із гаджетами, начитані. Казав тоді він. У нас найкраща армія в світі. У нас найкращі командири. У нас найкращі солдати. Бо вони пройшли війну. Ми українці. Дуже миролюбиві люди. Ми дуже працьовиті і дуже талановиті. Але якщо ворог прийде на нашу землю, ми будемо. Слава Україні! Військовим генієм українського генерала захоплюється весь світ. 26 вересня 2022 року впливовий журнал «Тайм» помістив портрет головного українського військового на обкладинку і авторитетно підкреслив – українська армія навряд чи досягла б таких успіхів без свого командувача. Підписали просто і зі смаком «генерал». Таким чином Залужний став першим українським військовим, який потрапив на обкладинку престижного видання. Ми не обирали війну. Але ми прийняли бій. І сам Бог на нашому боці. В наших плечах і плечах наших рідних важкі випробування, біль і страждання. Проте нам вистачить сил здолати ворога. Політіко назвала залізним генералом. Таке прізвисько Залужному дало провідне американське видання у квітні 22-го року після блискучого розгрому військ російських окупантів на Київщині. Тоді медіа зробило аналітичний матеріал, де написало, що командувач стане легендарною постаттю в історії України, адже успіхи української армії здивували весь світ. Ще один цікавий факт. Валерій Залужний був упевнений, що вторгнення РФ неминуче і прагне зробити так, щоб Росія боялася України, немов вогню. На посаду головнокомандувача Збройних сил України Залужного призначили ще влітку 21-го року. Тоді загроза повномасштабного вторгнення Росії вже почала зростати. І вже у вересні новопризначений головком заявив, вторгнення неминуче, тож треба готуватися давати відсіч ворогові. Загроза повномасштабної агресії є, була і буде. Далі. Наше завдання як ЗСУ не чекати манни небесної. Ми маємо до цього готуватися. І ми для цього все зробимо, казав він. Ми не обирали війну, але ми прийняли бій.
Також Валерій Залужний пожертвував ЗСУ $1 мільйон. У січні цього року Валерій Залужний отримав у спадок від громадянина США українського походження Грегорі Степанця $1 мільйон. Степанець не був родичем Залужного, а спадок став символічним і доволі несподіваним для самого Залужного. Генерал спрямував усі гроші в повному обсязі на спецрахунок Національного банку України для збору коштів на потреби армії. Я все життя своє віддав Збройним силам і не сумнівався, що має робити зі спадщиною. Остання воля Григорія, очевидно, полягала в тому, що підтримати в моїй особі українське військо. Прокоментував свій вчинок Валерій Залужний. Саме завдяки нашій єдності та відданості батьківщині ми не переможемо. А тепер переходимо до особистого. Залужний давно і щасливо одружений на Олені, до війни фінансистці Укргазбанку. У подружжя є дві доньки. Дружина генерал вважає своєю найближчою людиною і справжньою половинкою. Одружена пара вже понад 20 років, але попри це грізний військовий і досі пише для дружини романтичні дописи у Фейсбуці. Мене можуть розчулити там діти. Оце от дійсно, що може якби... От і дітські радості, і дітські сльози, да, можуть, незважаючи на те, що в мене там діти вже виросли, але... І декілька найвідоміших цитат Валерія Залужного. У жорстоких боях під сталевим дощем російських снарядів ми трималися за кожен клаптик своєї землі, зупинили ворожу навалу і поховали міф про непереможність російської армії. Єдність – наша головна зброя. Як би важко нам не було, але вже точно не буде соромно. Незалежність можлива тільки тоді, коли люди готові за неї боротися. Сил вважає, що Росія має боятися України як вогню. Наша перемога є однозначна. Звільнення усієї окупованої території України. Україна як держава має зробити все, щоб усе, що почалося 24 лютого 2022 року, ніколи не повторилося. Однак, на думку Залужного, варто створити такі умови, за яких у РФ ніколи не буде можливості повторити свою агресію. Тому головну ставку треба робити на потужну, велику і сучасну армію. Світові історії відомі держави, які живуть та показують, що краще їх не чіпати. Саме такою державою має стати Україна, уточнив Залужний в інтерв'ю Дмитру Комарову. Кожного дня. Слав Продакшн вітає Залізного генерала з днем народження та бажає сили, здоров'я та витримки. Дякуємо вам за вашу наснагу та все, що ви робите для України. Слава Україні, слава ЗСУ! З вами була ваша Соня, а вам, друзі, дякую за перегляд. Ставте ваші вподобайки до цього відео та залишайте коментарі з привітаннями для нашого головнокомандувача. Коли він приїхав із танком по Червоній площі, хотіли б приїхати? Мабуть, да. По-чесному, да. Хотіли б? Да. З прапорами, з музикою? Да, да. І по Арбату теж. І по Арбату хотіли б приїхати? Звісно. А приїдетесь? Ну, акуратно. Да? Да, тому що це пам'ятник. А то символ.